ефірі новини на Суспільному. У студії для вас працює Тарас Ібрагімов. Далі про таке. 10 нових випадків захворювання на коронавірус в окупованому Криму за минулу добу. Через коронавірусні обмеження в Києві закрили кримсько-татарську чебуречну Софра. Чергове поповнення в сафарі-парку Тайган. В окупованому Криму за минулу добу зафіксували 10 нових випадків зараження на коронавірус. 7 з Ялти, 1 хворий з Алушти, ще один з Сімферополя. Про це на засіданні оперативного штабу з профілактики поширення коронавірусу розповів заступник окупаційної очільниці Розпоживнагляду Дмитро Крутиков. Загалом, станом на сьогодні в окупованому Криму 79 хворих на COVID-19. Детальніше – далі у сюжеті. Ялтинські та Євпатрійські обсерватори повністю заповнені. Зараз окупаційна влада Криму розглядає питання прискорення підготовки нових обсерваторів в санаторіях. Нагадаю, 474 кримчанина перебувають зараз в обсерваторах. У нас обсерваторы, я и вчера еще говорила о том, что обсерваторы у нас уже практически все заполнены, ускорится Роспотребнадзору по проверке предложенных санаториев и в Евпатории, и по Ялте, там, где мы уже вчера проговаривали, на обследование под развертывание дополнительных обсерваторов. Росіян, що приїхали у Крим, до обсерваторів доправлятимуть під наглядом поліції. За добу на півострів приїхало 1460 осіб. С Министерством внутренних дел отработан вопрос по поводу нахождения в автобусе сотрудника МВД при транспортировке лиц, которые пересекли границу до обсерватора. Потому что бывают случаи, которые неадекватно люди себя ведут и пытаются скрыться с автобуса. Окупаційна поліція продовжує виловлювати порушників режиму на півострові. С праздником. Да, вы сами понимаете, куда мы отправляемся. Мы вас поздравляем с праздником. Еще раз вам напоминаю, что в связи с эпидемией вы должны находиться дома. Не забывайте, что выгул собак разъезжается не далее, не более 150 метров. Кого немає, власного пса можна взяти з притулку безкоштовно. Зачем покупать приюти? Мы приглашаем всех неравнодушных людей в передержке нашей организации, где они могут познакомиться с нашими подопечными и погулять с ними. Тим часом триває підготовка до параду 9 травня, принаймні авіації над Керчю. Спікер окупаційного кримського парламенту запропонував вивішувати георгіївські стрічки на балконах, а вдома співати фронтові пісні перемоги. Окупаційна очільниця Сімферополя Олена Проценко закликала жителів кримської столиці берегти воду. Чиновниця визнала водосховище окупованого півострова міліють, і цей факт вже неможливо приховати. Год был без осадков, и это, конечно, не новая ситуация для Крыма, но главное, чтобы все были живы и здоровы. И обращаясь сейчас к жителям нашего города, хочу попросить беречь максимально и ценить столь нужный ресурс и дорогой на сегодняшний день. В Україні за минулу добу коронавірус підтвердили ще у 401 людини, з них 25 дітей та 94 медики. Це дані Міністерства охорони здоров'я станом на 9 ранку. Загалом в Україні від початку пандемії хворобу виявили у майже 9,5 тисяч людей. 992 людини вже одужали, 239 померли від ускладнень. Де є підтверджені випадки, ви зараз бачите на карті. Станом на сьогодні найбільше недужих у Чернівецькій області – 1429 людей, та в Києві – 1298 інфікованих. Міністерство охорони здоров'я розробило проєкт постанови Кабінету міністрів про відкриття в країні агропродовольчих ринків. Про це на брифінгу розповів міністр охорони здоров'я Максим Степанов. За його словами, допуск продавців і відвідувачів буде можливий виключно за наявності маски та проходження безконтактного температурного скринінгу. Крім того, на виїзд до ринку мають бути антисептики.
Кількість відвідувачів, які одночасно перебувають на території ринку, не повинна перевищувати кількості з розрахунку один покупець на 10 метрів квадратних торговельної площі ринку. Відсутність неконтрольованої стихійної торгівлі на прилеглій до ринку території. Для продавців також відстань між робочими місцями продавців не менше 3 метрів. У столиці закривають МАФи з кавою і шаурмою. 23 березня відповідне рішення ухвалила міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Під заборону київської лади потрапила і чебуречна з кримсько-татарськими стравами «Софра». Про це далі у сюжеті. Це чебуречна «Софра». Її у Києві на Верхньому валу у 2014 році, одразу після початку окупації півострову, відкрив переселенець з Криму Асан Буджуров. Тут кияни мали змогу придбати страви кримсько-татарської кухні. Але вже понад 2 тижні, а саме з 8 квітня, чебуречна «Софра» зачинена. І навіть для доставки. 8 квітня працівники Подільського управління поліції під час профілактичного відпрацювання району з метою перевірки дотримання правил карантину на вулиці Верхній Вал виявили тимчасову споруду МАФ, де здійснювалось приготування їжі. Я з поліцейським розмовляв, він сказав про постанову номер 17 КНДА, про те, що заборонити роботу МАФів з продажу шаурми, кави тощо. На всі мої доводи те, що ми не продаємо шаурму, у нас термічна обробка 200 градусів, там, ну, шаурма там печеться, не зрозуміло як. У нас максимальна термічна обробка, тому у нас не може бути ніяких проблем. Ну і каву ми не продаємо по цій постанові. От, ну, сказав, ну добре, давайте я зайду, подивлюсь, там точно у вас там шаурми немає, чи точно там 200 градусів. Ну, зайшов, поки я проїхав, вже писався протокол. Органи місцевого самоврядування вправі приймати і рішення, які відрізняються від всеукраїнських або від інших регіональних. Дане від діяльності є порушенням, у зв'язку з чим дільничний офіцер поліції Подільського управління поліції відносно продавця склав протокол про адміністративне правопорушення за статтею 44 з позначкою 3 «Порушення правил щодо карантину людей» Кодексу України про адміністративне правопорушення. Адміністративний матеріал направлений в суд для прийняття рішення. Да, нам приносили бумагу про те, що забороняється торгувати кавою та шаурмою. Ми дзвонили в 102, ми дзвонили в 1551, щоб дали роз'яснення, як можна працювати і хто може працювати. Каву ми не продавали. Да. Працювали через віконце, як нам пояснили, в 1551, та працювали з кур'єрськими службами доставки. От з цього віконця, да, забирали, да. Тобто у сам заклад люди не заходили? Ні, заклад був зачинений на ключ. Ми звернулися до Київської міської державної адміністрації за роз'ясненнями з приводу цієї ситуації, на що нам відповіли, що винних визначить суд. Ми вже подали заперечення до суду Подільського району. Наші адвокати підготували все, ну, всю інформацію, да, по законодавчій базі. І, ну, будемо оскаржувати, бо ми не згодні з цим. Юлія Савченко, Софія Староконь. Новини на Суспільному. Крим. В окупованому Криму в сафарі-парку Тайган левиця народила 4 левенят. Про появу на світ нових мешканців повідомили у прес-службі парку. Лола родила сьогодні малышей от вожака Чука. Мы отследили именно их спаривание, когда это происходило в начале зимы. Вот. И мы знали, мы ожидали, правда, чуть позже, как всегда, просчитались. Так что вот такие весенние картинки. Вот какой у нас пупок еще висит, еще не отсох. Еще не отсох у девочки пупочек такой. Да? Вот так мамка их переносит. Вот так. Наразі це всі новини, більше інформації на нашій сторінці у Facebook. Гарного вечора та залишайтесь вдома.